Всім привіт! Папа Тригун, вітаю вас! Ось маємо на продажу Audi A4, 2,5 дизель, 132 кВт, Quattro. Машинка була з Франції, пройдений відвітих огляд, поставлена на облік і заїхала на нерезидента на рік. Машинка в гарному стані, як по кузову, так і технічно. Гарні титанові диски, гарна літня резина. Ось такий маємо салон. Шість передач, повний клімат-контроль. 214 пробігу, стисково-підйомники. Якщо когось зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в групу Автопригон, розкажемо про машинку більше.